ось сюди ми будемо вставляти замість цього пошкодження. Ми робимо тут заміну. Майстер виробничого навчання Ірина Шляхова показує студентці Тетяні Прушковій, як викроїти тканину для ремонту куртки. Далі Тетяна самостійно пришиває викрійку на швейній машинці. Тут обметали зрізи, пришили зрізи і практично я все зробила, залишилось тільки пришити замочок і все. Ірина Шляхова пояснює, важчі роботи виконує вона. Учні можуть замінити блискавку, підшити штани. Дирочка студентка наша зашила, а ось таке пошкодження буду зашивати я. Студенти Хмельницького центру професійно-технічної освіти так проходять практику та одночасно ремонтують одяг в соціальній майстерні. Відкрили її на базі центру цьогоріч на гроші, які виграли у конкурсі бюджету участі, розповідає директорка закладу Євеліна Царьова. Для реалізації цього проекту було виділено Хмельницькою міською радою 101 845 гривень. За 30 тисяч було зроблено ремонт в цьому приміщенні. Крім того, повністю замінена електромережа під вимоги швейного обладнання. За словами директорки державного навчального закладу Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг Євеліни Царьової, закупили на виграні кошти також меблі, розкрійний стіл, стіл для прийому замовлень, а ще 5 швейних машин та 2 праски з парогенератором. Як розповіла Євеліна Царьова, відкрили майстерню минулої п'ятниці. З того часу сюди звернулися вже 15 людей. Проєкт «Майстерня послуг соціальний», пояснює заступниця директора з навчальної роботи Олена Загородня. Відремонтувати одяг, за її словами, доступно малозахищеним верствам. В проєкті, звичайно, що ми врахували таку проблему, як те, що багато жителів нашого міста знаходяться в скрутному матеріальному становищі. Подаючи проєкт на платформу, проходить певний час щодо реалізації. Це голосування, це, в принципі, обговорення всіх ключових питань плану, і ціни на обладнання, на інструменти, на меблі можуть змінитися. Тому прописується окремою графою, це ризики. Як зазначила начальниця управління економіки Хмельницької міськради Оксана Новодон, перед голосуванням на сайті проєкти відбирає комісія. Першим етапом є відбір конкурсною комісією, якщо проекти відповідають вимогам програми, а проекти мають бути обов'язково загальнодоступні. І якщо бюджет теж є реальним і відповідає умовам сьогодення, якщо він не завищений або не занижений, то профільні управління допускають проекти до голосування, і тоді проекти набирають найбільшу кількість голосів, обираються як переможці. За словами Оксани Новодон, щороку перемогти в програмі «Бюджет участі» можуть 20 проєктів. Цьогоріч на них виділять 3 мільйони гривень. Один проєкт може отримати до 150 тисяч. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.